Кабінет міністрів України прийняв рішення про перерахунок та підвищення пенсій військовим у середньому на 1500 гривень з 1 січня без прийняття законодавчих змін. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду сьогодні, як зазначив міністр соціальної політики Андрій Рева. Постанову було зроблено за погодженням з силовими відомствами. Він зазначив, що проект передбачає поетапне підвищення пенсій військовослужбовцям, починаючи з 1 січня поточного року. При цьому міністр наголосив, що для повного розв'язання проблем пенсійного забезпечення військовослужбовцям та представникам інших силових структур необхідно прийняти законодавчі акти. Протягом 12 та 16 лютого цього року технічна місія МВФ відвідала Київ. Міністр фінансів Олександр Данилюк заявив, що загалом візит був результативним, однак остаточної домовленості щодо створення антикорупційного суду та енергетичної реформи поки досягти не вдалося. Цитата. У деяких питаннях ми просунулись досить активно, наприклад, по антикорупційного суду, щодо питання енергетики, енергетичної реформи є певний прогрес, але остаточної домовленості не було досягнуто, повідомив Данилюк. Водночас він підкреслив, що робота з МВФ триває і триватиме надалі, для чого уряд спільно з парламентом ухвалить ряд необхідних та потрібних насамперед для України рішень. І зараз вже з нами на зв'язку є економічний експерт Юрій Гаврилечко. Доброго вечора, пане Юрію. Доброго вечора. Ось стосовно візиту до Києва 12 та 16 лютого була технічна комісія, технічні консультанти МВФ. Стосовно енергетичної реформи, що поки не вдалося досягти остаточної домовленості, на вашу думку, чому все ж таки не вдалося досягти цієї домовленості? Ну, скажіть, будь ласка, якщо ви будете домовлятися з телевізором чи холодильником з будь-яких питань, ви зможете досягти згоди? Ну, навряд чи. В МВФ немає жодного фахівця ані з енергетичних питань, ані окремо з газових питань, чи, наприклад, з пенсійних питань, чи питань соціального забезпечення. Ну, не існує. Почитайте статут фонду. Не існує там таких фахівців. Жодного. Єдине, про що з МВФ домовляються уряди країн, які намагаються отримати запозичення від МВФ, це про те, в який спосіб ці уряди будуть повертати гроші. На вашу думку, пане Юрію, чи все ж таки отримає Україна черговий транш? Коректно апріорі. Тобто, в принципі. Отримає, тому сенсу в цьому питанні немає. Є інше питання, чому уряд намагається перекласти свою неспроможність організувати так економічну політику, щоб не доводилося звертатися по допомогу до МВФ? Це інше питання. Чому єдиним джерелом покриття можливих наслідків цієї політики є кишені громадян? Це інше питання. А ось чому не домовилися з МВФ? Ну, тому що нема з ким домовлятися. Нема предмету домовленості в енергетичній сфері. Єдиний предмет домовленості – це за рахунок чого будуть покриватися боргові зобов'язання. Ось так. Дякую вам, пане Юрію, що висловили свою думку. А я нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був економічний експерт Гаврилечко Юрій. Thank you.